Сьогодні об 11-й колектив вирушив до Херсону. На всеукраїнський конкурс мистецтв «Накрила гармонії». Остання перед виїздом репетиція. Повторюють рухи. Батьки проводжають дітей у автобус. Рушають. На цьому відео – виступ ансамблю «Сувенір» на фестивалі у Хмельницькому. Керівник Ганна Бабкова розповідає, змагались у змішаній категорії. Всього участь у фестивалі брали 28 колективів зі всієї України. Зайняли перше місце в своїй номінації. Так, навіть не сподівалися, тому що був дуже високий рівень колективів, були колективи з всієї України. Миколаївську область представляли ми, як дитячий колектив, та Інститут культури. І вони теж зайняли перше місце в своїй номінації. Було важко, ми навіть, я ж кажу, не сподівалися, тому що рівень колективів дуже високий. Наприклад, Хмельницького ансамбль місний був дуже такий гідного рівня «Веснянка». Запоріжжя були, з Дніпропетровська був колектив з Київської області, з Рівненської області, з Львівської області, ну багато областей є, навіть з Луганської області був щастя колектив. Трошки було складно, тому що всі вони були дуже сильні, та у кожного колективу були свої знання, як вони це все роблять, вони це все показували. Загалом в колективі «Сувенір» понад 100 учасників. На фестивалі у Хмельницькому Миколаїв представляли 36 дітей. Серед них 9-річна Софія Каплій. Я вже в цьому ансамблі 4 роки, він мені дуже подобається, тому що ми завжди кудись їздимо та виступаємо. Ми виступили дуже добре, він був цікавий, тому що в ньому були дуже багато різних колективів, та в ньому були дуже цікаві журі. Я була дуже-дуже рада, тому що я навіть не сподівалася, що ми займемо перше місце. Ігор Сінцес – учасник ансамблю «Сувенір». Розповідає, перемога на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі-конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» далась їм важко. Останній виступ в нас було перше місце. Ми виступали у Хмельницькому. Там було дуже багато суперників та дуже таких серйозних. Ми дуже хотіли зайняти перше місце, та ми його взяли. У мене були емоції, що ми це зробили, що ми добре виступили. А це я дізнався, коли ми вже останній день, коли ми вже їхали в Миколаїв. Мені дуже подобалося зайняти перше місце, тому що ми довго, ми робимо ці танці, ми дуже хочемо, щоб вони були без помилок, щоб було все чітко. Сьогодні ввечері колектив з Херсона повернеться до Миколаєва, а незабаром ансамбль «Сувенір» виступатиме у Грузії. Один з членів журі був з Грузії, керівник одного з ансамблів «Батумі», та він подарував 4 сертифікати 4 колективам. І ми війшли в цю четвірку і отримали сертифікат на участь у міжнародному фестивалі в Тбілісі в Грузії, який відбудеться у червні 2019 року. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.